шановні глядачі, телеканал «Миколаїв» відкриває надійний сніданок. Запрошую всіх до нашої кухні, до нашого столу, своїх ліжечок. Виходьте вже, вони тепленькі, осінь. І хочеться чогось такого теплого, домашнього. І сьогодні нам це приготувала Аліса Іванівна. Доброго ранку, що сьогодні готуємо? Доброго ранку, сьогодні я пропоную приготувати пісочний тертий пиріг. Це дуже смачно, особливо до чаю. Так, звичайно. Для всієї сім'ї. Ну, а в нас, як завжди, є помічники, і вони вже чекають на нас у вітальні. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Доброго ранку! Давайте познайомимося. Як кого звати? Тоня. Антон. Світлана. Настя. І чарівні матусі наші? Оксана. Маріна. Маша. Дуже приємно. Ви такі всі гарні, усміхнені. Давайте усміхнемося ще більше, щоб наша студія засяяла. І у всіх, хто нас дивиться, піднявся настрій. Ви готові вже допомагати нам готувати? Так. Так? Тоді ми не будемо довго чекати, тому що вони вже на старті. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні. Ще раз нагадую тим, хто щойно до нас приєднався, залишайтеся, тому що сьогодні ми готуємо смачний тертий пиріг. Так, Аліса Іванівна? Так, звичайно. Помічники наші вже такі гарнюні готові. І що нам потрібно для того, щоб вийшов смачний пиріг? Маргарин, борошно, яйця, цукор і розпушувачі. Можна додати ще ароматизатор, це може бути ванілін або ромова есенція. Що робимо? Початку. Починаємо з того, що треба буде нам пересіяти борошно. Рецептуру ми з вами збільшуємо у два рази, тому що у нас дуже велика компанія і великий посуд для того, щоб випікати. Хлопці, беріть, хто буде просівати, хто буде насипати борошно. Давайте розділіться, да? Насипайте отак ложечкою, всипайте осито, а ви його отак от просіюєте. Обережно, щоб воно не просипалося, а ви йому постійно всипайте борошно, добре? Так, дівчатка, ми з вами що будемо робити? Нам треба буде маргарин подрібнити, щоб він був менш такий шматочками. Ножем отако треба буде його порізати. Зможете? Так, отако притискуйте і розрізуйте його по посуді, подрібнюємо. Можна в домашніх умовах використовувати терку і його подрібнити на терці маргарин. Будь ласка. Я буду далі робити. Далі. І ще нам треба буде з вами погасити. Давайте ми з вами, як вас звати? Світа. Так, Світланка. Ви поки що подрібняйте, так щільно притиснуйте, не бійтесь. Отако, дивіться, тримайте ніж, тримайте. Отако ножем, так притискуючи, так його так прорізуйте маленькими шматочками. І старайтеся невеликий шматок брати. Отако, бачите, його треба. Вже зробили, дай його так з нас. Такі шматочки, беріть собі так використовувати, щоб ви не різали не серединою леза, а отаким куточком. Вам буде зручніше, розумієте? Відламуйте такі маленькі шматочки потрошку. Так, ми з вами зараз приготуємо розпушувач. Треба буде нам одна чайна ложка соди і одна чайна... Так, давайте без гірочки. Так, кладемо соду і беремо тепер оцет, наливаємо соду та обережно теж нахиляйте таку баночку. Ось, да, отаку вливаємо. Так, молодець. І перемішуємо так, щоб у нас рівномірно на все погасилося. Молодці, дітки. Аліса Іванівна, скажіть, будь ласка, чому іноді в тісті відчувається сода? Тому що її не гасять оцтом. Сода, якщо вона гасена, вона дає 100% розпушувач. І виріб ваш буде набагато пухкіший. Суда не була повністю погасена. Да, значить вона була десь якийсь шматочок був недогасений. Тому ми зараз з вами все перемішали, так? Молодці. Тепер давайте до цієї маси додамо трошечки ще ваніліну. У нас ванілін, він має такий яскравий запах, і його не можна додавати дуже багато, тому що потім виріб буде у нас гіркий. Тому тако додаємо невелику кількість. Ваніліну, таку, бачите, на краєчки ложки. Додаємо, теж можна перемішати, щоб так, і буде у нас смачний пиріг з вами. Так, і слідуюче завдання, треба отак спочатку такою притискуємо, розбиваємо жовточки і поступово починаємо їх взбивати. Можете? А ви будете допомагати всипати цукор, добре, поступово. Для того, щоб у нас кристали цукру добре розчинилися в яйцях, ми з вами трошечки
таку. Беріть отак, підпивайте. Збиваємо, збиваємо тако. Так, можна і так, да, можна і так, як вам зручніше. Взагалі ви взяли як професіональний кухар, отако треба брати, молодець. Ложи до цього хист. Отако взбивайте, отако. А ви поступово всипайте цукор йому сюди в посуд. Так, да. Всипайте. Так. Коли він всипає, трошечки, да, не сильно так інтенсивно, щоб не розпилявся в нас ще цукор, добре? Так, маргарин у нас вже майже однакова маса, це дуже добре. Він повинен бути кімнатної температури для того, щоб тісто у нас вийшло гарне і розсипчасте. Підігрівати його не можна, розчинювати, воно повинно мати таку пластичну консистенцію. Зараз хлопці нам підготують нашу суміш, і ми будемо поступово його з'єднювати з маргарином, поки маса не з'єднається. Ну все, давайте вже будемо вам далі з'єднювати. Дівчата, вливайте наш розпушувач до цієї маси. Все з'єднюємо. Давайте так. Так. Давайте тепер все обережно, все щільненько, всю нашу розпушувачу масу з'єднаємо. Так. Перемішайте ще трошки. Так, і будемо тепер додавати до цієї суміші. Давайте я буду взбивати, замішувати, а ви вливайте. Добре, поступово. Вливайте мені сюди, обережненько, так, поступово. Угу. Да, дуже дякую вам. Подождіть, почекайте трошки, зараз. Справа в тому, що рідину треба вливати поступово, щоб у нас маргарин теж з'єднювався рівномірно, щоб не був такими великими шматками. А чи залежить те, яке вийде тісто від якості маргарину? Так, да, звичайно. Маргарин зараз, на жаль, у нас не всі продукти мають високу якість. І треба вже брати найбільшу жирність. Якщо буде мала кількість жирності у маргарині, то пісочне тісто може бути дуже затягнутим таким, якби гливкуватим, тому що буде дуже багато вологи там. Так, дівчатка, давайте, дякую вам. Все теж ми з вами зараз сюди з'єднаємо ці дві маси. Дивіться, цю масу можна збити міксером у домашніх умовах або блендером. Так, а ми з вами будемо її перемішувати таким вінчиком, да? З'єднювати, щоб вона у нас була більш рівномірна. Маса вже у нас готова, тому, будь ласка, всипайте мені борошно. Борошно всипається все відразу, так, обережненько, і зразу замішується тісто, так? 1-2 хвилини. Якщо ви будете всипати борошно поступово, тісто затягнеться і буде мати таку щільну структуру, і виріб буде теж такий щільний, він не буде розсипчастий і смачний. А нам потрібно, щоб було смачно. Да, так, так, звичайно. Так, пиріг у нас вже, маса тіста вже замішана на пиріг. Дивіться, вже однорідна маса така. Збираємо по стіночкам борошно. Так, все швидко, коли робиться разом. Так. Так, ми дружно все зробили, да, дівчатки, хлопчики? Тісто у нас вже, бачите, тісто видно, що коли воно ж замішано, воно збирається таким кулею таке на посередині посуду. Пісочне тісто не забувайте, щоб воно не було таке густе. Ви бачите, да, в нас така однорідна маса, але по нашій кількості ще трошки можна додати борошно. Цю рецептуру додається 3-4 склянки борошно, але це буде залежати від яєць. Яйця можуть мати різний об'єм, так, і вагу, і тому можна додавати трошечки ще, підпилювати борошно, не сильно велику кількість, так, і під час уже замішування просто його вже якби домішати до тіста. Саму масу вже не додавайте, бо теж буде тісто не дуже смачне і розсипчасте при випіканні. Попробуйте тісто, яке воно у нас повинно отримуватись. М'якеньке. Так, тільки не сильно пачкайте ручки. Попробуйте, хлопчики. Воно повинно м'яке бути, так? Так, і таким чином ми з вами зараз поділимо тісто на дві частини. Одну частину ми його заморожуємо, а другу будемо зараз розкачувати на пласт і перекладати на противінь.
Ну, а поки одна частина тіста нашого буде заморожуватися, нам є чим зайнятися, тому що я запрошую наших помічників до вітальні. Там на нас чекає рубрика «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Вітаємо і кажемо добрий ранок всім, хто до нас приєднався. Отже, в ефірі недільний сніданок. Поки там у нас тісто готується до того, щоб ми його засунули у пічку, воно само в нас готується, бо ми його вже замісили, ми перебралися до нашої вітальні. І сьогодні з нами знову наш постійний експерт Ольга. Доброго ранку вам. Здравствуйте. Ольга, у цей період переходу від літнього безтурботного життя для батьків та дітей і школа, яка чомусь сприймається останнім часом нами як, ну, легше навіть батьками робота сприймається, ніж навчання дітей. Що робити, як нашим дітям не перенапружувати нервову систему, як адаптуватися до цього шкільного періоду? Каждый человек в своей жизни проходит несколько периодов адаптации. И самый главный, конечно, период адаптации – это когда ребенок идет в садик, когда ребенок идет в первый класс, в пятый класс переходит, и когда ребенок, например, перешел в другую школу или перешел из класса в класс. То есть это когда детки уходят после восьмого класса или после девятого класса, поступают в техникум или лицеи. Очень важно в этот период родителям самим сохранять спокойствие, потому что наши вот волнения, наши какие-то переживания очень сильно передаются детям. Антона, ты когда злишься? Справиться с этой ситуацией. От понедельника до пятницы, когда я в школе. Ты все время злишься? Да, вот вышел сразу из школы, и злость как ветром сдуло. Так. А там же друзья в школе. А вот здесь, да, ну и куча уроков. Куча уроков. А вот здесь, если вот... бы там были только друзья, да, то было бы все по-другому. Вот это такой вот повышенный эмоциональный фон, конечно, связан с тем, что прошло очень мало времени после летних каникул. Конечно, дети еще возбуждены, 1 сентября, хлопоты по сборам к учебному году. Так что вот это все сказывается, конечно, на детях. Если бы мы спросили детей чуть попозже, прошло месяц или два, то, конечно, бы реакция была у детей совсем другая. Ну, давайте попробуем. Первое упражнение – это разговор с ручками. То есть нашими ладошками мы берем, Настенька, присаживайся поближе сюда. Поближе к нам. Да? Мы возьмем листики бумаги и обведем свои ладошки. У нас есть карандаши. Бери листики бумаги. Обводим свои ладошки. Давайте уберем все лишнее, чтобы нам сейчас не мешало. Можно одну ладошку, можно две ладошки. Обвели ладошки, да? А теперь нужно нарисовать глазки, ротик, носик, там, разукрасить как-то свою ладошку. Или здесь, или на каждом пальчике. Кто как хочет. Хорошо, молодцы. Друзей появилось. Да, вы смотрите, как много друзей, да. И теперь попытаемся поговорить с нашими ладошками, с нашими ручками. Вот, Света, поговори со своей ладошкой. Тебя как зовут? И отвечай, как? Виолетта. Виолетта, хорошо. Красивое какое имя. А ты красивая или некрасивая? Любишь конфеты. Любит Виолетта конфеты, как ты думаешь? Ну, да. Конечно. А совершает ли Виолетта какие-то плохие поступки? У тебя более плохие оценки? Нет. Нет, старается. Хорошо. Я много друзей? Да. Видите, как сначала ребенок не хочет, потом, когда он втягивается в эту игру, он все больше и больше задает вопросов, и мы тогда видим, что происходит внутри ребенка. Следующая игра – это сиамские близнецы. Что для этого нужно сделать? Развязать ноги. Так, сейчас. Давайте.
Так, кто у нас? Девочки с девочками, мальчики с мальчиками? Давайте так. Давайте так, давайте так. Светочка, иди сюда, Настя. Давай. Значит, что? Да, можно. Мальчишки, смотрите, что нужно сделать. Значит, нужно обняться руками. Плотно-плотно. И вот правую и левую ножку детей можно связать или веревочкой, или платком. То есть вот эта игра учит нас взаимодействию. Очень хорошо, когда в семье есть братья и сестры. То есть нужно ходить и нужно совершать действия. Например, ходить вместе и ножки стараться не разъединять. Давайте, пробуйте. У девчонок как-то более все синхронно. Почему это? Присаживайтесь все на свои места. Следующая игра «Ловим комарика». Что это значит? Это мы должны, этой игрой мы добиваемся снятия мышечного вот какого-то напряжения, зажатости. То есть, детки, у нас в студию залетели комарики, мы должны их ловить. Но при этом мы можем руками двигаться, вставать в разные стороны, но не зацепить другого человека. Договорились? Когда я скажу, все, всех комариков словили, мы садимся спокойно, опускаем ручки вниз, расслабляем свои кисти и руки. Договорились? Так, все, в нашу студию залетели комарики. Мы ловим, ловим, Толя, ловим комариков. Ловим, но только не догоняем друг друга, и не, чтобы не зацепить друг друга. Все, комарики, все. Все, все споймали комарик. Ручки стряхнули. Так. Кулачки сжали, разжали, кулачки сжали, разжали. Молодцы. Сняли напряжение наше. Хорошо. Вот как нам следующее упражнение. Это мы лепим из пластилина. Света уже начала кого-то лепить. Свет, кто это? Девочка. Девочка. Это моя мама. Хорошо. Красивая мама. Но бывают такие ситуации, мы говорили, что наших детей кто-то обижает, они на кого-то злятся. И поэтому, чтобы выплеснуть этот гнев, не обидеть другого человека, что мы делаем? Очень хорошо работать с пластилином и с глиной. Можно работать с песком. То есть в песке можно закопать какую-то фигурку. С пластилином можно ее сделать, вылепить какого-то своего врага или недоброжелателя и потом скомкать. И закопать в песке. И можно и закопать в песке. Это особо жестоко. Если ребенок не хочет работать с пластилином или с глиной, но обычно дети соглашаются, это интересно им, можно нарисовать, можно вырезать фигурку, и потом эту можно фигурку порвать, что-то с ней разукрасить, можно какую-то ее красивую сделать. Ну и вот смотрю, детки, Настя, можно ближе присесть, можно вылепить какую-то фигурку, кто вам вот не нравится. На кого вы держите зло или обиду, а не можете сказать этому человеку, что вы злитесь на него. Это не обязательно может быть человек, это может быть животное, это может быть какая-то абстрактная фигура, это может быть просто комок. Вот ребенок сейчас настроен вот на такую вот ситуацию, вот на такой всплеск эмоций, выражение своих эмоций, своих чувств. Я не очень хорошо. По-моему, им сейчас так весело, что ничего плохого у них не получится. Они все с довольными лицами сидят и конечно, занимаются. Занимаются, да, занимаются. Они выплеском уже негативного человека. Но это тоже как бы творчество, они переходят из одного состояния в другого, то есть они освобождаются все равно от своего. То есть это тот способ во время адаптации, который ведет к расслаблению. И заряжает положительные энергии. Потому что мы задействуемся, мы прекрасно знаем окончание наших пальчиков, моторика. Да. Хорошо, теперь, ну давайте перейдем к следующему упражнению, это попроси игрушку. Так, у нас есть игрушки, да? Ну-ка, Светочка, возьми игрушку. И вот давайте, Настя, Света. Вот у Насти игрушка. То есть это... Света уже что-то приготовила. То есть
Это упражнение учит взаимодействовать. Это можно проводить родители с детьми, там, когда пришли детки друг к другу в гости. Ты должна попросить эту игрушку, или книжку, или ручку у Насти. Настя не хочет отдавать, ей нужна эта игрушка. Но ты должна сделать так, чтобы Настя захотела тебе ее отдать. Понятно? Угу. Отлично, давайте. Спроси, что там у нее? А что же такое у тебя? Игрушка. А как она называется? Мартышка. Мартышка, да, и имя. Может, и у нее имя есть. Она такая. Покажи мартышку всем. А можно я тебе ее возьму, а тебе дам, ну, такое что-то необычное? Нет. Нет? Ну, тогда давай, давай ты мне дашь мартышку, а я тебе два любых цветочка. Держи. Спасибо. Да, здесь мы как бы в таком ускоренном варианте провели это упражнение, но дети очень хорошо взаимодействуют. Очень часто ребенок не хочет расставаться со своей игрушкой, то есть, а другой ребенок все-таки должен научиться говорить, подобрать какие-то слова, подобрать какие-то жесты, чтобы они могли взаимодействовать и делиться с игрушками, там, учебными какими-то книжками, принадлежностями. Ну, это хорошо. И просто, не просто научиться делиться, а просто уметь разговаривать. Разговаривать, друг с другом, да. Слышать. То есть найти такие слова, найти такое убеждение, чтобы другой ребенок смог дать тебе ту вещь, которая тебе нужна. Ну и еще одно упражнение, это называется «глаза в глаза». То есть мы должны взяться за руки. Давайте возьмемся за руки по парам. Толик. И дети должны, вот кто-то ведущий, кто-то ведомый. Вот смотрите, например, вот ведущий, да? Света должна выразить глазами, не говоря, свой, например, гнев. А Настя это должна почувствовать. Но нужно смотреть глаза в глаза и держаться за руки. Можно сжимать руки, можно вырывать ручки. То есть вы должны почувствовать, что она злится. Антон, Толя, готовы? Давайте. Посмотрим, как это выглядит. То ли смешно от твоего гнева. Да. Он просто тебя, Антон, не боится. Страшно? Настя, ну вот ты чувствуешь, да, что Света выражает свою агрессию, свой какой-то гнев. Толя, ты чувствовал, что Антон выражал? Да. Да? Хорошо. А что делал Антон? Вот что он не говорил, а что он делал? Как ты почувствовал, что он выражает свой гнев? Он, по-моему, ему пальцы повыкручивал. Настя, а ты как почувствовала? Вот по мимике, может, вот по лицу, может, по лицу, да? Хорошо, присаживайся. Вот такими простыми упражнениями мы можем помочь нашим детям справиться вот с этим периодом адаптации в школе. Спасибо вам огромное, дякуємо всім нашим глядачам. Сподіваємося, що вам наші поради обов'язково допоможуть. А вам було цікаво з нами? Да. Трошки відпочили, а зараз знову до роботи, тому що ми перебираємося знову до нашої кухні. Для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадую, що ми сьогодні готуємо смачний-присмачний пиріг. Як його готувати, далі буде. Отже, залишайтеся з нами. Нас як вдома. І ми на нашій кухні, тісто в наше вже замерзло, і щоб воно не розтануло, скоріше будемо формувати пиріг. Отже, що робимо? Дивіться, одна у нас половина м'якеньке тісто, одна у нас таке підмерше, бачите, тістечко. Тому беремо борошна, підпилюємо нашу форму. І пісочне тісто його розкачувати на столі не можна в пласт, а потім перенести, бо воно дуже м'яке і ніжне. Бачите, яка структура? Ми його будемо розправляти і розформовувати безпосередньо на нашій формі. Підпилюємо борошном і зверху. Так, і будемо качалочкою такою підкачувати по формі. Так, хто вміє так підкачувати?
хто спробує. Будь ласка, отак не спішіть, отак, розумієте, да? Сильно не притискуйте, поступово розкачуємо тісто по формі. Домовились? Давайте кожний спробує, будь ласка. Треба тісто розформувати в пласт десь приблизно 0,8-1 см завтовшки. Розкачуємо. Коли вже майже така от площина вирівняна, тоді вже можна допомагати долоньками. Я зараз ще трошечки допоможу, що надамо. Дякую вам. Так, розформуємо качалочкою. А там же вже деякі частини не зможемо, то з вами зараз доформуємо пальчиками. Так, зсередини отаку плескаємо на краї. Тако долоньками, да, так його підтягуйте, як так, бачите, щоб у нас розформувалося. Допомагайте, будь ласка, теж дівчатами. Да, будь ласка, візьміть собі борошно. Допомагайте один одному. Пальчики да, мочить так у борошно, не посипайте вже, пальчики мочить в борошно. І тоді вже отако приплескайте, да? Поверхня у нас вже рівненька. От тепер можете попробувати от завтовщину. Бачите, воно навіть на жолудоньку, коли кладете, воно чувствується, да, відчувається, що воно рівна, да, поверхня. Так, молодці. Анатолій, ви будете попробувати? Давайте, попробуйте. Так, тільки обережно вже не порушуйте вже структуру. Є, да? Слідуюча у нас операція діє. Нам треба з вами рівномірно викласти наш джем. Беріть, будь ласка, у нас малиновий він. Так, дівчата з одного боку наносять, але джем наносимо так, щоб 1 сантиметр від краю не намазували, так, розумієте? Станьте до собі ближче, так, рівномірненько, ви цю половину, да, отако назмащуйте, таку малюйте, а хлопчики з тої будуть сторони малювати. Беріть дома лопатку або ложку можна використовувати. І цей джем треба отак розрівняти рівномірно, щоб він у нас був майже по всій поверхні. 1 сантиметр, де краю ми з вами не наносимо. Дивіться, бачите, у нас як вийшла така гарна така поверхня, рівномірна, да, майже? Молодці! Так, слідуючий момент, дівчата і хлопці. Тримайте, це тісто, воно повинно бути таке підмерше, бачите, воно таке щільненьке, плотне. Я вам зараз його поділю на 4 частини, щоб кожен приймав участь у нас з вами, да? Так, Толя у нас крайній, дивіться, берете шматок тіста і отако натираєте його на поверхню. Можна ще і борошно додати, можна ще плотніше чи або довше заморожувати тісто, щоб воно було ще щільнішим таким, розумієте? Воно буде набагато... Не треба його руками м'яти, воно зараз розвозиться. І воно тоді буде сипатись гарно, розумієте, такими шматочками. Так, розрівняємо. Дівчата, не розтирайте отак от тріть раз, розумієте? Так, давайте з вами якось його розподілимо. Давайте будемо ножем так зрізати, щоб воно там не забагато не... Тримайте терку. Ще трішечки залишилось нам закрити. Поверхню. Yes.
беріть палички і розрівняйте, більш-менш було у нас однакова поверхня, добре? Постарайтеся, да, так, так прямо рівно постав паличку, не заклею їх, а розрівнюй, добре? Ми йому надаємо таку поверхню, більш таку мальовничу. Так, і воно під час випікання ще розпливеться трошки. Так, от дивіться, в чому поріг, я майже розрівняла всю поверхню рівномірно. І ми можемо оставити випікати. Температура 230 градусів, приблизно 15-20 хвилин. Так, час довго випікання, так. Треба дивитися, да, слідкувати за ним. Я трошки зараз витру наші краї дека, щоб вони були не такі безборошно, щоб під час випікання пирога воно не підгорало. І ставимо у піч наш пиріг. А приблизительно, скільки він буде готуватися? 15-20 хвилин при температурі 230 градусів. А ми з вами будемо чекати. Дякую вам за роботу, дітки. Пішли мити ручки. Ну, а чекаємо не просто так, чекаємо з користю. І зараз у наступній рубриці «Недільний майстер-клас» дізнаємося, що можна цікавого своїми руками з дітьми зробити, поки випікається пиріг. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Діти, сьогодні до нас з вами завітала кицька Мурка. Вона прийшла до нас попросити допомоги. Вона сумує одна, в неї немає друзів. І вона хоче, щоб ми для неї зробили маленьких друзів, маленьких котят. Допоможемо їй? Так. Тож сьогодні ми зробимо для нашої кицьки маленьких друзів кошенят. Тож зараз я вам покажу, як це можна робити. Ось у нас з вами є такий малюночок, на якому намальована маленька киця. Нам тепер треба нанести пензликом клей на кицю. Але ми не будемо наносити клей на очі, носик та ротик. Гарно промазуємо клеєм, щоб трошечки оживити нашу кицю. Будемо її оживляти. І лапки, і хвостик. Ось ми намазали все клеєм на нашій киці. А тепер будемо приклеювати білу вату, щоб наша кицька стала біла. Будемо брати кусочки вати і ось так приклеювати, щоб не залишалося вірного місця, щоб вона стала яка в нас? Біла. М'ягенька, пухнаста, да? Тепер нам треба розмалювати їй чорною фарбою. Носик буде чорний, да? Так. Якого кольору будуть оченята в нашої киці? Давайте придумаємо. Якого кольору? Блакитного кольору оченята. І залишився у нас язичок. Язик у нас класний. Червоний. Ось, яка гарна киця вийшла у мене. А тепер спробуйте таку кицю зробити ви. Розфарбуємо оченята, носик та ротик нашої киці. В
які гарні киці у вас вийшли. Подивіться, і наш Мурчик вже посміхається. І каже вам: дякую, малята, що ви зробили мені таких гарних друзів. А недільний сніданок триває, і час підійшов до недільної розваги. Сьогодні одна з наших помічниць – це така майбутня зірка. Ми її зашифрували, вона як звичайна дівчинка прийшла до студії, готувала з нами їсти, а вона зовсім незвичайна. Настуся, ще раз привіт. Розкажи нам, чим ти займаєшся? Я займаюсь пением уже 4-й год. Мне очень нравится выступать на сцене. Я довольна тем, что я делаю. А чому вирішила? Чи ти не ти вирішила, хто вирішив? Дело в том, что когда я еще была в садике, мне все говорили, что у меня талант к пению, и никак не могли меня отдать на пение. А один раз решили, что надо испробовать судьбу. Розвинути да. Твій талант, не заривати його в землю, так? Угу. Як ти от суміщається в тебе співи з навчанням? Чи на все вистачає часу? Так. Коли подобається справа, то вистачає, так? А як почала мама, як Настя почала займатися, не погіршилося навчанням? Одно время було, немножечко, да. Потом старались і урегулювали всі підходящі такі моменти. Взагалі, наскільки мені відомо, коли дитина займається не тільки навчанням, це її більш самоорганізовує. Це правда чи ні? Ну, скажімо так, да. Тобто, стимул такий, що ти ж хочеш займатися, у тебе репетиція, значить, тобі потрібно все успіти до репетиції. Ну, і ще прийти до нас для того, щоб заспівати, так, Настя? Так. Настя, які пісні тобі більше подобається співати? Різні. Ну, веселі чи сумні? Веселі. Веселі, так? Ти весела дівчинка. І зараз нам піднімеш всім настрій. Так? Яку пісню заспіваєш? Взрослі діти. Така. Про дорослих і про дітей, так? Весела пісня. Отже, залишайтеся з нами, у нас є вдома. У нас недільна розвага, зараз розважимося. Замечательно на плечах, на папиных, доставать макушкою до сигнала стоп. Папы даже важные, все одноэтажные, а вот так с забавкою папа небоскреб. Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Да чего же вкусная булка калорийная, пас тобой не сердится, транспорт подождет. Вот идет по улице мама двухсерийная и вторую серию за руку ведет. Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Дети могут по морю плавать капитанами, докторскими каплями насморки лечить, управлять послушными башенными кранами, этому лишь только их надо научить. Неразлучные друзья, неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети. Неразлучные друзья есть на белом свете. Неразлучные друзья, неразлучные друзья, взрослые и дети.
Нерозлучные друзья, нерозлучные друзья есть на белом свете. Нерозлучные друзья, нерозлучные друзья, взрослые и дети. Без застуся за такий гарний настрій зранку в неділю. Хочеться побажати нашим глядачам, щоб у нас було побільше багато поверхових татусів та багато-багато серійних матусь. Тому буде отак весело, як в нашій гостині. У вас будуть завжди веселі, смачні сніданки. А зараз я запрошую найменших наших глядачів. І зараз для вас наш недільний мультфільм. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Маленький хлопчик не вмивався, прибирати не любив, і в своїй кімнаті безлад цілковитий він зробив. Одного дня через вікно брудне страховисько війшло, стало в домі проживати, сміття повсюди розкидати. І хто такий? Іди на звідси. І не брудні кімнати. Ха-ха, ти що, малий? Ти ж, як і я, не любиш прибирати. А хлопчик взяв і все прибрав, умився, причесався. Брудне страховисько злякалось, швидко з будиночка забралось. З тих пір під вікнами літає, брудне житло собі шукає. Тож треба, діти, пам'ятати, батькам потрібно помагати, у домі завжди прибирати, щоби брудних страшків прогнати. Отже, діти, пиріжок наш вже готовий. Подивіться, який він гарненький вийшов, на золотиста така у нас коринка, так? Дуже апетитна. Ми його нарізуємо на порції. Це ви можете розділити на ту кількість, яка у вас присутня є вдома, що всім достався такий шматочок смачного пирога. Ми ділимо на всіх, хто у нас є у студії, і будемо пригощати себе, своїх матусь. Так, дітки? Я зараз вам їх поріжу, а ви будете вже потім кожен підходити, накладати шматочок на тарілочку і прикрашати його. Справа в тому, що треба, як звичайним кухарям, да, і справжнім, треба не тільки вміти готувати, ще й треба подавати гарно. Так, щоб воно, ваш пиріг сподобався вашим рідним. Так? Краї так трошечки можна буде підрізати. Чому? Що при нарізанні може бути десь недорізане, щоб воно при накладанні пирога на тарілку не руйнувалося, треба буде так обережненько його переносити. Пусть лежить. Так, дивіться, оце у нас є отриманий шматочок пирога. Ми можемо використовувати, ви всі знаєте, да? Топінг полуничний у нас на даний момент є. Ми його поливаємо таким чином. Прикрашаємо малинками, тому що у нас з вами був що, малиновий джем у нас, да, ми з вами використовували. Викладаємо, можна квіточкою, можна шматочками і гілочкою мяти, прикрасити наш пиріг. Зверху посипаємо цукровою пудрою, набираємо невелику кількість і отаку трошечки присипаємо наш пиріг, потрошечки. Так, зрозуміли?
Таким чином ми з вами укладаємо і будемо далі пригощати своїх любих. Будь ласка, хто слідуючи у нас, підходьте по черзі. Вже так стоїте, да, будь ласка? Підходите, обережно підрізайте шматочки, да, краї, підрізуєте лопатку. Ставимо лопатку, не спішіть, отако, да, не спішіть, обережненько. Переносимо на тарілочку, кладемо, да, інструменти наші. Ви переходите зі своєю тарілочкою трошки далі. Починайте прикрашати, а я допомагаю іншим. Якщо вам треба буде допомога, позовете мене, добре? Так, не спішіть. Так, якщо він тако буде ламатися, то треба трошечки далі підсунути лезо ножа, розумієте? Під, щоб воно у нас більш була така частина. Так, звичайно. Я вам показала елемент, а ви можете проявити свою творчість і зробити так, як ви хочете. Обережненько, так. З одного боку, з іншого. Так, і переносимо. Ні, не бійтеся. Отак, обережненько. Переносимо шматочок до тарілочки, добре? Так, молодці, дітки. Так, тепер ви на вас. Давайте, який ви шматочок будете обирати? Оцей, так? Давайте, ближче підсунемо, щоб ви могли, я вам допоможу трошки, так? Ми вами його підріжемо. Маленько? Так, по черзі там обережненько, щоб всім хватило топінга, добре? Так, беріть лопатку, ножик, так, не бійтеся, ножик більш туди щільніше так присовую. І укладаємо на тарілочку, так? Один-один привитираємо, добре, молодці. Так, тепер будемо прикрашати, так? Є в нас ще там топінг? О-о-о! І таке буває, так? Да? Ну все, давайте будемо скромніше, то не хватить нам Анатолію, так, малювати. Притискуємо, дай, малюємо такі лінії, можна малювати, так, да, гарненькі? Так, а ви будете що малювати? Так і далі, да, продовжувати? Можна так наносити, щоб на тарілочку виходив топінг, тоді буде гарніша ваша страва, розумієте? Воно на біленькому буде дуже-дуже гарно виглядати, бачите? Беріть тепер малинку і прикрашайте. О! Дуже буде солоденько, так? Да? Ви підійдіть до себе, посуньте. Так, у вас вже вийшла якась така лукошечка, да? Даже вийшла така корзинка з малиною. Дуже обережно ви цією цукровою пудрою не трясіть. Отака беріть долонькою, так, і легесенько тако. Да, отак, бачите, потрушуєте. Трошечки. А можна вже не снімати? Зараз ми її сюди всіх позовемо, всіх своїх матусь любих. Покладіть слідуючи, ви вже, да, зробили. Так, і зараз у нас закінчує своє прикрашання своєї страви Анатолій. Будь ласка. Обережно. Таку долоньку трошечки. Так, притрушуйте. О, притрушуйте обережно, бачите? І у вас вийде дуже гарна страва. Так, кладіть. Ставте тарілочки. Я приберу наш пиріг. Що, багатенько зробили? Приберемо своє робоче місце, ставте тарілочки таку в рядочок. І будемо звати своїх матусь. Ну, поки матусі підійдуть до нас, ми з вами переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, куди можна відправитися після нашої програми в обласному центрі, щоб розважитися. Отже, залишайтеся з нами у нас, як вдома. У дитячому містечку Казка на вас чекає. Об 11.00 ранкова дитяча зарядка, о 12.00 малюємо на асфальті, о 15.00 спортивно-розважальна програма, о 16.00 чемпіонат, о 17.00 розважальна програма.
Краєзнавчий музей запрошує переглянути виставку «Загадковий світ комах» з приватних колекцій. В експозиції представлені екземпляри, які відносяться майже до усіх родин лускокрилих, що поширені у межах Миколаївської області. Серед них присутні також види, які занесені до Червоної книги України. В приміщенні Миколаївського обласного краєзнавчого музею відбулось відкриття персональної фотовиставки «Краса Бузького гарду». У фотовиставці представлені 40 робіт фотографа-натураліста Дениса Кривого. Автор займається фотографією більше 7 років і є лауреатом багатьох міжнародних фотоконкурсів. Отже, недільний сніданок добігає кінця, за вікном приємна тепла осінь, і наш пиріг прикрасить ваш недільний день теплим чайочком, з теплим настроєм, і бажаємо вам приємного сніданку, приємної неділі. Відпочивайте, а за тиждень повертайтеся до нас. Наші помічники сьогодні приготували смачний пиріг, ми будемо ласувати, сподіваємося, що у вас також вийде. А зараз час прощатися. До побачення, до нових зустрічей. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Для тертого пирога ми брали яйця 4 штуки, цукор 2 стакани, маргарин 400 грамів, борошно 4 стакани, розпушувач ваніль, джем малиновий 500 грамів, цукрова пудра.